Олена Іваненко знаходилась у приміщенні банку, коли зайшов чоловік. Зайшов молодий чоловік років 35, запитав старшого, хто тут старший. Вона відповіла: напевно, менеджер. Він запитав, де він знаходиться. Вона показала на двері. Він туди зайшов. Через якийсь час звідти вискочив менеджер і почав кричати: на мене напад, викликає поліцію. У банку чоловік вимагав дозу наркотику. Менеджер пояснив йому, що це не та установа. Чоловік схопив ножиці та напав на менеджера. Співробітники банку натиснули тривожну кнопку, до установи прибув наряд поліції охорони. Він вдарив одного з працівників банку в обличчя, а також схопив раптово ножиці, які лежали на столі, та намагався нанести декілька ударів цьому ж працівнику. Працівники охорони затримали його. Коли чоловіка затримали, він пояснив, переплутав адресу, шукав центр надання допомоги наркозалежним. Неподалік справді знаходиться центр надання допомоги наркозалежним, в якому працює програма замісної терапії. Лікар-нарколог Віктор Яновський говорить, у Корабельному районі програму проходять понад 100 людей. Втім, цього чоловіка серед них немає. У нас є шизофреніки, які повиходили із психлікарень, яких зараз не тримають. І плюс вони почали приймати наркотики. Так що я думаю, що скоріш за все щось пов'язано із цим. Тому що я так по фото цю людину не пам'ятаю. Не знаю. Якщо б він був у нас на програмі, то він би цього не зробив. Менеджеру банку, який отримав легкі тілесні ушкодження, лікарі швидкої надали допомогу на місці. Госпіталізації чоловік не потребував. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом хуліганства. Нападнику погрожує до 5 років позбавлення волі. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв.